ранковому ефірі о 8:35. Коли вік не ворог, а побратим. От то, що мудрістю називається, це є підсумок помилок і перемог, поразок і знову ж таки перемог. Коли не боїшся бути самим собою. Це найголовніше – це внутрішній стан. Коли реалізовуєш свій потенціал і йдеш за мрією. Отримуєш насолоду від життя, від роботи, яку ти любиш. Життя плюс. Коли сивина на скронях додає шарму. Зустрічі з понеділка по четвер о 15:10 призначає Ірина Ткаченко. Радіо на всі часи. Українське радіо. Телеканал ЮА Культура представляє «Тіні забутих предків» відкрили світові Сергія Параджанова, а він відкрив світові Україну. Після фільму «Тіні забутих предків» світовий кінематограф почав змінюватися. І доволі радикально. Дивіться щовівторка о 20:30 на телеканалі ЮА Культура «Кіновол» із Сергієм Тримбачем. Громадська хвиля. Спільний проект українського і громадського радіо. 22 година 10 хвилин український час. При мікрофоні працює Андрій Куликов, звукорежисерка прямого ефіру Оксана Столярчук. І маємо для вас просто неймовірно цікавих гостей. Я їх представив як корифеїв британської і української журналістської освіти. Почну, втім, з українця. Це професор, директор Київського інституту журналістики Володимир Різун. Добрий вечір. І гість із Британії, професор університету в Бат в Англії Пол Гайленд. Thank you very much. І вони обидва причетні до організації дуже великого, на мою думку, найкрупнішого за останні принаймні 10 років проекту перебудови журналістської освіти в Україні. Має він назву Destin. Це дуже цікава назва, бо з неї можна вивести і англійські слова destiny, що означає доля, і destination, що означає напрямок або призначення. Ну, це таке. Я сьогодні був на цій конференції, котра зараз працює в Києві, тому що Громадське радіо теж причетне до, ну і відповідно Українське радіо до цього проєкту. І Володимир Різун там сказав, що ми скажемо щодо переведення бакалаврату в журналістській освіті з 4 років на 3. І знаєте, пане Володимире, скажімо так, реакція зібраних була не дуже схвальна. Скажіть, чому? Я думаю, що тут діє, знаєте, інстинкт самозахисту. Бо всі розуміють, що перехід з 4 на 3 роки може призвести до скорочення викладачів на кафедрах. Ну, можуть бути, в принципі, і є підозри, що за 3 роки ми не втиснемо те, що ми звикли викладати протягом 4 років. Тобто такі переживання у викладачів є. І, звісно, якщо ніхто в шию не гонить, якщо, хоч і передбачено законом про освіту, що можуть бути в Україні бакалаври 3-річна підготовка, проте ніхто не каже, що негайно переходьте, то чого його це робити? Так викладачі міркують. А чому ви вважаєте, що це можливо і, напевно, потрібно? Ну, я, так, знаєте, реалістично дивлюся на речі і розумію, що 4-й курс – це переважно студенти вже всі активно працюють, активно переходять на заочну форму навчання, якщо вона є. Тобто їм цей 4-й рік, як такий, в принципі, ніби й не потрібен. І те, що ми на 4-му році передбачаємо якісь дисципліни для вивчення, студенти вже їх, можна сказати, студентською термінологією прогулюють, бо вони хочуть працювати. Власне, вистачає їм оцих 3 років для того, щоб було якесь таке ядро журналізму або журналістської професії.
Володимир Різун, директор Київського інституту журналістики, професор і людина, яка, з мого досвіду, дуже ентузіастично ставиться до змін у журналістській освіті, апробовує їх. Це не перший проект, в якому я бачив 10 пана років з вами Володимира, починали колись європейський проект. А настає час надати слово нашому британському гостю, нагадаю, професор Пол Гайленд, який розуміє нас завдяки зусиллям перекладачки Марії Гриценко. Це ще одна людина, яку ви можете бачити на екранах. До речі, відеотрансляцію організовує Ярослав Федоренко. І я зараз запитаю Пола про те, що Британія в багатьох випадках, хоча Пол завжди каже «Інгленд», та Британія в багатьох випадках веде перед у перебудові журналістської освіти. І, наскільки знаю, дворічні бакалаврати з'явилися в Британії. І дубльовані бакалаврати, себто коли людина отримує освіту журналістську, одночасно там, може, філологічну, математичну, економічну і так далі. Але наскільки ви впевнені, що британський досвід може бути успішно втілений в Україні? I think, thank you, Andre. I think that the British models may be adapted, like other European models, to fit the needs of Ukraine. Пол вважає, що британські моделі можуть бути адаптовані, як і інші європейські моделі, до потреб України. Today I was a little bit surprised that journalism wasn't seen by 18-year-old students as a really fantastic profession and so important to society. How do you know this? Well, we have done a little bit of a survey and we see the numbers going into the courses in England. І сьогодні, каже професор Пол Гайленд, він був дещо здивований тим, що 18-річні українки і українці не вбачають у журналістиці отут блискучу професію, якою варто було б володіти. І тут він посилається на невелике дослідження, яке провели учасники проекту. I think there's great enthusiasm, and the journalism courses in the UK have very high prestige. They're very attractive to the students because there are so many kinds of journalism these days. А от у Британії журналістські курси мають великий престиж і великий попит, тому що є авторитетність цієї професії і є великий на неї попит. They have also, of course, great social responsibility. In a democratic society, you must have good journalism. І є велика соціальна відповідальність журналістів. У демократичному суспільстві потрібна професійна журналістика. І я ще одне запитання зараз поставлю Полу про те, наскільки у Британії... От у нас давно існує захоплення телебаченням, яке останнім часом ще додається захоплення інтернетом, а в Британії і досі залишається популярним радіо. Чим ви це пояснюєте? I don't know. I think, again, it's good journalism. More than anything, we have some fantastic people on the radio who have just got honey voices, and they are so funny, they're so interesting, and they are so committed to their job. Ну, професор Гайленд, як сам вправний журналіст, спершу каже, я не знаю чому, а потім починає пояснювати, що це, очевидно, все ж таки за рахунок того, що рівень журналістики високий, тому що люди на радіо британському мають медові голоси і всяке таке. Запитання... Я хотів би сказати для пана Різун. Пола, що все-таки журналістика серед спеціальностей в Україні, таких як міжнародні відносини, правознавство, економіка, займає почесне місце. І багато університетів повідкривали спеціальні журналістика для того, щоб вижити. І це питання виживання дуже важливе. Наскільки у бюджетах британських університетів важить те, що на журналістику йдуть студентки і студенти? Наскільки для вас це питання, в тому числі прибутку? Well, in the UK, in Britain, students pay very big fees. The domestic students, the home students, will be paying about 10,000 euros each year.
В Британії студенти платять дуже високу плату за навчання, і незважаючи на те, що в Британії функціонує фонд, Пол каже, що британські студенти за рік виплачують приблизно 10 тисяч євро. The finances are complex, but the students will also get grants to help them to pay for these fees. Звісно, заплатити таке фінансове питання, воно складне, але студенти отримують також гранти або стипендії, які допомагають їм впоратися із цими виплатами. What I'm really excited about by this Destin project is the possibility that we can build not only some of the best journalism departments in Europe, because you have some great universities here. I haven't been to all of them, you have many, but I have been to enough to see how strong and how good they are, and they should be among the best. Пол каже, нагадаю, професор Пол Гайленд каже, що його особливо захоплює те, що завдяки цьому проекту в Україні можна вибудувати деякі найкращі в європейському вимірі відділення і факультети журналістики, тому що є уже університети, які можуть стати для цього базою. Він, правда, не був ще в усіх університетах і в усіх 46 чи скількох там, де у нас є школи журналістики. Та навряд чи побуває, але от це його захоплює. Володимир Різун, професор, український професор. Оці 50. Наскільки для вас це число адекватне, скажімо так, доцільне? Ну, ніхто у нас в Україні не знає, скільки потрібно випускників за спеціальністю журналістика, та як і за іншими спеціальностями теж. Але у всякому разі можна сказати, що випускники цих шкіл якось та працевлаштовуються. Тобто не можна говорити, що закінчують факультет той чи інший, того чи іншого університету і не працевлаштовується. Звичайно, це не 100%. Через те я сказав би, що у кожному обласному місці, де у колишньому педінституті, який тепер називається університетами, якщо є спеціальна журналістика, то добре, тому що регіональна журналістика таким чином забезпечується кадрами, адже з Києва не хочуть їхати в регіони, навіть практику не хочуть проходити вже в обласних містах, далі Хрещатика не йдуть. Проте, я думаю, що відбудеться, в принципі, якийсь відсів регіональних шкіл журналістики, якщо і з боку Міністерства освіти, і з боку галузі, якби, були посилені вимоги до випускників. Ну, щодо Міністерства освіти, то, звичайно, зміни йдуть, впроваджуються нові стандарти вищої освіти на компетентнісній основі. І от буквально я, ідучи на ефір, подав у Міністерство освіти остаточний варіант проекту стандарту вищої освіти журналістики, де навіть таке прописано, які мають бути інструменти і засоби для підготовки журналіста, і мається на увазі телевізійне обладнання, радіообладнання. Бо якщо ми в стандарті це прописуємо, це означає, що на кожному факультеті, в кожному місці має бути це обладнання, інакше вони не пройдуть акредитацію. Володимир Різун, ви можете поставити запитання нашим гостям, і професорові Володимиру Різуну, і професорові Полу Гайленду, якщо зателефонуєте 044 239 6292. Якщо ж ви з якихось причин не хочете, щоб ваш голос лунав в ефірі, ласкаво прошу писати на Viber 097 107 107 9. І знову запитання до професора Пола Гайленда із Бата у Англії. Володимир Різун тут сказав, що наявність університетів або шкіл журналістики в обласних центрах – це добре для розвитку регіональної журналістики, тому що, мовляв, тоді не буде такий відплив кадрів із провінції до Києва. А я пригадуючи те, як розвивається журналістика, засоби масової інформації у Британії, пригадую, що там і BBC, і ITV, і інші крупні корпорації ставлять за мету, щоб забезпечення журналістів в регіонах було на тому ж рівні, що і в Лондоні. Та наскільки це є чинником в забезпеченні цілого успіху британської журналістики?
That's a tricky question. It's a very good question, I think. And every society, it needs good national broadcasts, and it also needs good local, regional, and speciality journalism as well. Sports journalism, investigative journalism, every kind of journalism. I think there are thousands of jobs for people who are good at this. Запитання гарне, каже Пол Гайленд, але воно ж і непросте. Тому що, на його думку, потрібний і якісна журналістика на загальнодержавному рівні, на регіональному рівні. Спеціалізована журналістика, наприклад, спортивна або якась інша, теж потрібна якісна. But you need journalists who the public can trust, who this is very, very important, because if you can trust your journalist for your information, for their views, this journalist is not always going to tell you things that you want to hear. І от насправді ми доходимо до ключового, як мені здається, питання і чинника. Це, каже Пол Гайленд, ви маєте довіряти журналістам. Та? Вони мають довести, що їм можна довіряти. І це те, чого хоче публіка. А наша публіка хоче поставити запитання Володимиру Різуну і Полу Гайленду. І Володимир Різун вдягає навушники. Марія, а ви вдягніть навушники теж. Нагадаю, Марія Гриценко, наша чудова синхронна перекладачка. От, будь ласка, ви в ефірі. Нам важливо знати, звідки ви телефонуєте. От скажіть це і ваше запитання до професорів. Добрий день, добрий вечір, правильно сказати. Мене звати Олег Лубни. Я хотів би вашому гостю задати такий вопрос. Котрому з них, британцю чи українцю? Британцю. Так. Дивіться, у нас в Україні учаться журналісти, вони отучуються, а потім сталкиваються в реальності з такою одною проблемою. Коли вони на містах починають робити, і вони сталкиваються з начальниками або з людьми, які приближені к власті, які вказують, що треба робити. Це з одної сторони. А з другої, грубо таке, з бандюками. Мені вопрос до гостя, а як проблема рішається в нього вдома? Чи є така проблема? Дякуємо, дуже дякуємо за запитання. І візьмемо друге запитання теж одразу. Paul, we will take the second question as well first. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий. Микола з Прикарпаття. Я хотів би звернути увагу, у вас прозвучало такий термін, як відповідальність журналіста. Так. Я от особисто в Лондоні не був, може у них там і журналіст друг чоловіка, а в Україні журналіст друг олігарха, власника медіаканалу і зомбоящика, і його цепной пес, завдання якого восхваляти свою глупоту і ловити комуністичних відьом. Так от, які критерії відповідальності журналіста? І друге запитання до Кулика. Ні, дякую, пане Миколо. Це запитання ми адресуємо і Полу Гайленду, і Володимиру Різуну, але почне відповідати Пол Гайленд на перше запитання про... Слухача цікавить, що у них, звичайно. Так, будь ласка. I think that this is Oleg's question. A society needs, a democratic society needs to treasure and protect its journalists. In England, Демократичному суспільству потрібно цінувати і захищати журналістів, і в Англії, за словами Пола, це робиться так. This is an unspoken contract, relationship between the journalist and the society, because the journalist needs to respect and protect the society. І це немовлений, якщо англійською, або неписаний, якщо нашою, контракт, або угода між журналістом і суспільством, тому що журналісти мають захищати суспільство, а суспільство має захищати журналістів. This is why in our project we are not just working with 10 of the universities that have good journalism courses, but we have also really very, very important part of our project is to increase public understanding of the role of and importance of journalism. І от чому у проєкті Destin працюють не лише з 10 університетами, відібраними для участі, а і з тим, щоб збільшити у суспільстві усвідомлення важливості і ролі журналістики. So we will be inviting through our website, through our YouTube channels and Facebook, other universities, media organizations, schools to work with us, to collaborate with us, to try to promote good understanding of the kind of issues like hate speech,
yes, fake news, because a journalist working in a society where this understanding is poor or is not developed can hardly be well protected. І Пол Гайленд каже, що проект Дестін буде через свій сайт, через Фейсбук запрошувати до співпраці і різноманітні засоби масової інформації, і інші організації, пов'язані з журналістикою, школи, університети, для того, щоб вести роз'яснювальну роботу, наприклад, про те, що в суспільстві може бути прийнятне, що шкідливе, такі як мова ненависті або несправжні новини. І тому це може бути одним із чинників на шляху. Але запитання слухача було про те, що робити з тими начальниками медійними, які тиснуть на журналістів. І що з ними роблять у Британії? Так, що з ними роблять? Чи таке може бути в Британії? How can I say this being polite? Як би це сказати ввічливо? I don't think in any society, however rich, however powerful you are, you have a right to bully people. У будь-якому суспільстві, хоч би ви були багатієм, хоч би ви мали велику владу, не можна цькувати людей. I think in England, if people were seen to be doing this to journalists, they try to. Some people do, to в Англії big теж corporations. намагалися це робити, і ми бачили таких людей. They will be soon disgraced. Але якщо такі люди з'являються, які залякують журналістів або цькують їх, то вони швидко впадають в немилість у суспільство. Окей, і друге запитання почне відповідати Володимир Різун. Ну, якщо говорити про український досвід, тому що, здається, пан Микола сказав, що танцюють наші журналісти під музику олігархів. Ну, пане Миколо, це наша біда, наше горе, наш біль. Звичайно, ці вибори, які відбулися, десакралізували українські медіа, які заявляли, що вони є незалежними. Ми всі прекрасно зрозуміли, що вони розділені між олігархами. І це є біда. Але ми це маємо пережити. Це закономірний етап нашого такого розвитку цивілізаційного. Бо ми молода держава, молоде суспільство, у нас молода демократія, молоді принципи. І ми маємо це пережити. Просто на наші плечі це лягло. Пол Гайленд, ваша думка про те, що було сказано, що журналісти в Україні – це вірні слуги олігархів і всяке таке інше. А що в Британії такого ніколи не було? I see a few things in the news, but I think we have to come back to the old saying that speaking truth to power is always difficult. You need to be brave, and you will, I hope, in most of the British society, you will be greatly respected and loved for doing this. Пол каже, що бачить він подібні повідомлення в новинах, але повертається до давнього прислів'я, що потрібно бути сміливим, щоб казати правду тим, у кого влада. І в Британії, звичайно, журналісти, які кажуть правду людям багатими при владі, користуються повагою і любов'ю у суспільстві. І останнє запитання до Пола Гайленда, професор СБАТа в Англії. Наскільки, ну от я сьогодні спостерігав, та була невеличка промова Володимира Різуна, на яку відреагували не надто захоплено більшість, а потім взяв мікрофон Пол і почав натхненно так, як на мене, то може навіть занадто натхненно казати, що ми все подолаємо, це так привабливо, так далі, так далі. Це про перехід ви маєте на увазі з 4 років на 3. Ну, конкретний випадок. Та. Наскільки ви тут ґрунтуєтеся на досвіді і розрахунку, а наскільки це pep-talk, себто заохочення таке? Oh, of course there is pep talk, but I am working in Ukraine with our European partners because we have a love of Ukraine. I have many countries. I worked in America, Australia, New Zealand, other countries. And really, I come from a small university. We have to make choices of where we want to work. I chose Ukraine. Пол каже, що, звісно, багато чого усвідомлюють, і його промова була також скерована на підбадьорення,
Але він працював в Америці, в Австралії, в Новій Зеландії, в інших країнах, і він може порівнювати і бачити потенціал тих чи інших країн. І вони обрали Україну, тому що тут є потенціал, і закінчується слова Пол Гайленд словами «I love Ukraine», тобто «Я люблю Україну». Ласкаво прошу на сайт громадське.радіо, де вже завтра можна буде цю розмову переслухати, почути там і українську, і англійську мову, про яку ми сьогодні вже говорили. Дякую Марії Гриценко, нашій перекладачці. Нагадаю, що гостями програми «Громадська хвиля» були професор Володимир Різун з Києва і професор Пол Гайленд із Бата, і це вони представляють проект «Дестін». А тепер інтерв'ю з головою Харківської облради, президентом Української асоціації районних та обласних рад Сергієм Черновим. Я його запитав про те, наскільки ймовірно, що зі зміною влади в Україні зазнає проблем реформа децентралізації.